licencję, drugi pretensję księżną, czy kanclerz, drugi braty seminaristy, siostry, druga mama. Braty i siostry, сьогодні ми є свідками про участь, хто, як наш брат Петро, сьогодні робить життєвий вибір, вибір дороги життя. Покликання, чи можна сказати, відповідає на покликання. Очевидно, це не справа сьогоднішнього дня, це не сьогодні першого голову, це справа вже довгих років, довгого шляху, але це такий важливий момент, коли він підтверджує свій. Певний час, це якийсь крок до священства.
Так зрозуміли, покликання завжди можна реалізувати, незалежно від того, чи буде карантин, чи не буде, чи так складеться буде, до речі, інакше. Якщо я розумію собі священство як особливий вибір Христа, особливу посвяту для цього життя, це можна робити всюди і завжди. Важливо це усвідомити, бо християнство взагалі і священство особливо – це не вибір певних правил, стилу життя чи свідчок, це вибір особи, який я довіряю і за якою прагнути йти на свідок. Тоді моє покликання завжди зберігає свій сенс. Тоді завжди можна залишитися вірним, навіть якщо 5 разів йти на вигнання і провести на цьому вигнанні 17 років, як це було в житті святого Анасія Великого, про якого ми сьогодні згадуємо. Тоді можна присягати повагу і послуги єпископу і його наступника. Не знаю, чи хто вони такі будуть. Бо в дійсності я присягаю Христу і його святій церкві. А він завжди вірний. І на цій вірності його можна будувати свої покликання. Ісус в об'явленні для сестри Фаустини одного разу, коли говорив про згромадження, сказав їй такі слова: «Моя дочко, я заклинаю тобі постійне утримання. Твоїм обов'язком є повне довір'я до моєї доброти, а моїм обов'язком є дати тобі все, чого ти потребуєш. Я чиню сам себе залежним від твого довір'я. Якщо твоє довір'я буде великим, тоді моя щедрість не буде знати міри». В Святому Євангелії сьогоднішньому ми читаємо, що Ісус каже: «Коли хтось з вас хотів би бути великим, нехай буде вам слугою». Грецьке слово «діаконос», «діаконос», «слуга». В проповіді сьогоднішнього обряду там є такі слова: «Діакон – це слуга Ісуса Христа, котрий явився серед учнів як той, хто служить». Це слуга, який, виконуючи з усього серця Бога Божу, служить у любові та з радістю як Господу, так і людям. Ісус каже, що Син Чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, чи там буквально бути услужені, але послужити і дати своє життя на викуп за багатьох. Діаконат – це служіння. Але коли транзитний чи перехідний діакон стане священником, він не перестає бути діаконом. Тому що діаконат – це є фундамент священства. Воно не зникає з отримання священства, тоді б зникла в нас подібність до Христа слуги. Тоді б ми не змогли його наслідувати. Служіння. Служіння не комусь, а служіння самому Ісусу Христу. Це слуга Ісуса Христа, який з усього серця виконує волю Божу. Сьогодні гарний такий день, перша субота місяця. Отож, нехай та, яка називала себе слугиною Господа, візьме тебе, брате, та твій шлях покликання під собою.